Міжнародним мотопробігом вшанували пам'ять своїх земляків, закатованих комуністичним режимом учасники Катинського рейду. Байкери, а в основному це поляки, вже 14-й рік поспіль колесять країнами Східної Європи. Цьогоріч акція стартувала 23 серпня. В дорозі активісти планують провести близько 10 днів. За лічені хвилини Соборну заполонила майже сотня байкерів з Польщі, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Литви та Чехії. В рядах подорожуючих – поляк Анджей Хофман. Йому 73, та він замість лежати на дивані осідлав двоколісного коня. Каже, це його перший рейд, та певен – не останній. І це при тому, що за день з товаришами долає понад 400 кілометрів. Їздимо з нас до смерті. Це могили наших предків. Ми виїхали з Варшави, далі Смоленськ, Хотинь, Севастополь, Туреччина, а ще Болгарія, Румунія, Чехія, Словаччина. Байкери-іноземці – учасники міжнародного Катинського рейду. Вже 14-й рік поспіль вони зі своїми вірними двоколісними друзями долають тисячі кілометрів та зупиняються в містах, де за часів комуністичного режиму були закатовані та загинули їхні земляки. Колись Юзеф Пілсудський, стоячи тут, говорив, немає вільної Польщі без вільної України. І так і є. Україна стала незалежною. Ми тут, щоб засвідчити, кожен народ має право на свою суверенність і незалежність, як колись, так і зараз. О Боже, а цу ж то за бояці, отвірай, не бойся, ми поляці, отвірай, не бойся, ми поляці. Патріотичні пісні, покладання квітів до меморіальної дошки Юзефу Пілсудському і знову по коням. Наступна зупинка – місто Бар. А далі ще тисячі кілометрів Катинського рейду. Ірина Дідух, Олена Рибницька, Євген Кришталь. Новини телеканал «Віта».